Як стати жінкою на всі 100? Як встигнути бути дружиною, мамою, господинею одночасно? Як організувати себе і свою родину? На ці питання шукаємо відповіді у програмі «Мама без вихідних». Доброго дня, дорогі жінки! З вами Світлана Гончарова. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як зробити так, щоб чоловік допомагав по господарству. Як привчити чоловіка до порядку? Як змусити його щось робити вдома із задоволенням? Можу посперечатись, ці запитання час від часу спадають на думку абсолютно всім жінкам. Так, ви погоджуєтесь? Для мам це, напевно, друга за актуальністю проблема після «як покласти дитину спати». Знаєте, а в мене є рішення для цієї проблеми, хоча воно не зовсім таке, як ви, ймовірно, очікуєте. Якщо ви запитаєте мене, як примусити чоловіка допомагати, я відповім – ніяк. Ви ніколи не зможете чоловіка примусити щось зробити і привчити до чогось. Більше того, і це важливо пам'ятати, ви ніколи не зможете змінити свого чоловіка і перекроїти на свій лад. Чесно кажучи, ви ніколи не зможете змінити жодної людини з вашого оточення. Це може лише Бог. Хоча одна людина все ж таки піддається вашому впливу. Вона – м'яка глина у ваших руках, яка зробить все, що ви скажете, і навчиться всьому, що ви від неї вимагатимете. І ця людина – ви самі. От із себе і потрібно починати, якщо ви хочете щось змінити у вашій сім'ї. Дуже важливо пам'ятати цей факт і час від часу говорити собі «Я не можу змінити іншого, я можу змінити лише себе». Це допоможе вам побудувати правильні стосунки з чоловіками і дітьми. Розуміючи це, ви не витрачатимете даремно сили діяти в правильному напрямку. Таємниця полягає ось у чому. Ви не можете змінити свого чоловіка, але ви можете вплинути на нього, змінивши саму себе. Члени подружжя – недалекі острови. І якщо позитивні зміни відбуваються в житті одного з подружжя, то змінюється на краще атмосфера усій родини, а відповідно і життя другого члена подружжя також. Тому розпочнемо з себе. Якщо ви хочете вплинути на чоловіка, станьте тими змінами, яких ви прагнете. Зосередьтесь на собі і на тому, що ви можете зробити самі, щоб покращити своє життя. Якщо добре подумати, то молода мама може зробити сама дуже багато, щоб полегшити свій побут, турботу про дитину, моральний тиск на себе саму, побудову добрих стосунків з чоловіком. І для цього вам потрібно навчитися виділяти головне, планувати і підпорядковувати своє життя життю близьких нам людей. Вчимося любити свій дім і себе в ролі жінки разом з програмою «Мама без вихідних». Так, справді, потрібно набути нових звичок. Так, потрібно навчитися себе дисциплінувати. Так, потрібно припинити скаржитись на життя і вийти з ролі жертви. Це буде непросто, але система FlyMama, про яку я вам розповідаю, відкриває нам купу можливостей для того, щоб крок за кроком вносити позитивні зміни в своє життя. Мені до певної пори здавалося, що всі мені щось винні. Чоловік повинен вимити унітаз. Мама повинна забрати дітей і дати мені час для відпочинку. Друзі повинні знайти час, щоб до мене забігти і зі мною поспілкуватись. Я свято в це вірила і все чекала. Коли ж? Коли вони нарешті зрозуміють всю міру своєї відповідальності і допоможуть мені? Адже мені так важко, неприємно і сумно без їхньої допомоги. Зрозуміло, що ніхто не поспішав виправдовувати мої очікування. І я день за днем, тиждень за тижнем зоставалась без нічого і звинувачувала в цьому, звичайно ж, всіх, окрім себе – чоловіка, маму, друзів і навіть Бога. Проте одного разу мене осяяло у вигляді слів флайледі Марли Сіллі. Ось що вона сказала – «Зробіть це для себе. Ви заслуговуєте на те, щоб жити в прибраному домі і без постійного стресу в голові. Навчіться жити в порядку для себе самої». А ще в моїй голові прозвучала фраза «Я заслуговую посидіти на чистому унітазі, тож чому я не можу піти і помити його сама для себе?» І ви знаєте, пішла, помила і навіть не померла.
Для мене стало відкриттям, що я сама можу робити для себе багато важливих, корисних і приємних речей, не перекладаючи відповідальність за це на чоловіка, до прикладу. Дівчатка, ви всі заслуговуєте на те, щоб у вашому житті був порядок і затишок. І лише ви самі можете це для себе влаштувати. Якщо ви перемкнете свою голову на «я хочу зробити це для себе» замість «як мені примусити це зробити чоловіка», то у ваше життя нарешті прийдуть всі бажані зміни, на які ви так давно чекаєте. На думку спадає фраза з анекдоту. Чи довго чекати перемін на краще? Якщо чекати, то довго. Не чекайте вдячності і віддачі. Якщо ви зрозумієте, що виконуєте домашні справи і вносите позитив у сім'ю в першу чергу для себе самої і для Бога, то для вас перестане мати вирішальне значення те, скільки і як саме допомагає вам чоловік. А отже, перестане з'являтися жагуче бажання його примусити чи привчити. І тут, на горизонті, повірте, засяє промінчик надії. Якщо ви дасте лад вашому побуту і організуєте своє життя, то у вас покращиться настрій. І з вами буде набагато приємніше спілкуватися, а отже, і прохання ваші будуть виконуватись з більшим бажанням. Ваша сім'я дуже швидко звикне жити в чистоті, тому і чоловік, і діти без особливих зусиль почнуть повторювати ваші дії щодо підтримання порядку. Коли весь ваш день спланований і всі справи розбиті на невеличкі кроки, то всі ці кроки дуже легко делегувати чоловікові або дитині, погодьтесь. Прохання «поріж м'ясо» звучить не так страшно, як «приготуй вечерю». Коли ви розберетесь зі своїми пріоритетами в справах, то побачите, що частину справ можна взагалі не робити. А якщо ще й позбавитись пожирачів часу, то у вас з'явиться можливість на особливий час чоловікам. Ви зможете покращити ваші стосунки і знову ж таки вам будуть з більшим бажанням допомагати. Ти не можеш додати 25 годину до доби, але ти можеш додати сенсу до тих годин, які в тебе є. Мама без вихідних. Отже, розпочинаємо з себе. Ми самі можемо багато чого змінити для себе і всієї своєї сім'ї. Тож переставаймо скаржитись і берім відповідальність за своє життя в свої руки. У нас все вийде. Розмову про те, як змінити чоловіка, ми розпочали з того, що нам самим потрібно спочатку змінитись і тоді вже чекати віддачі від чоловіка. Уявімо, що промінець надії вже для нас блиснув. Тобто ми вже почали змінюватись в кращий бік. І перейдімо до чоловіка і до того, як саме ми можемо вплинути на нього, змінивши своє життя на краще. Давайте пам'ятати, що наш фундамент – це любов. Для початку, перш ніж чекати віддачі, ви повинні постаратися наповнити посудину любові чоловіка. Людина, яку люблять, підтримують та розуміють, хоче любити у відповідь. Ви повинні навчитись платити заздалегідь. Це спосіб, який допомагає розбити будь-яку кригу в стосунках. Не думайте про те, а що ж мені, а коли ж мене полюблять? Зробіть це першою, і відповідь обов'язково буде. По-перше, з'ясуйте, яка мова любові у вашого чоловіка. Напишіть список ідей, як саме ви могли б передати чоловікові любов його мовою любові. І третє, постарайтесь втілити в життя по одній ідеї щодня, або через день, або щотижня, але обов'язково робіть це регулярно. І думайте про вашого чоловіка позитивно, з любов'ю, навіть якщо він абсолютно вам не допомагає. Якщо ваше до нього ставлення буде позитивним, йому легше буде змінитись на краще. Якщо ви не бачите від нього допомоги, не думайте, що він, мовляв, не здара. Думайте, що він, як і ви, як і будь-яка людина, може чогось не вміти, не розуміти, не помічати. Прийміть його таким, який він є, тобто недосконалим, і даруйте йому свою любов і підтримку безоплатно. Це перша умова того, щоб чоловік сам захотів почати змінюватись і робити те, чого б і вам хотілося від нього. Є ще один принцип, який звучить так. Критикувати не можна, хвалити. Де б ви поставили кому в цьому реченні? Найчастіше, навіть не задумуючись, ми ставимо кому після слова «критикувати». І критикуємо, критикуємо, критикуємо. Так ось, цього, товариші дружини, робити не можна. Критика не зміцнить ваші взаємини з чоловіком. Згадайте, як це звичайно буває. Ви критикуєте його, між іншим, не без причини. Він стає в позу, починає захищатися і як результат звинувачує вас. Користі ніякої, а стосунки ще більш зіпсувалися.
Тому запам'ятаймо раз і назавжди, як звучить ця фраза. Критикувати не можна, кома, хвалити. Щиросердечна похвала – це якраз те, чого дуже потребує кожна людина, а особливо чоловік. Навчіться щиро хвалити чоловіка, і життя ваше гарантовано зміниться на краще. Але хвалити потрібно справді щиросердечно. Похвала не має бути висмоктана з пальця чи звучати для годиця, так це не працює. Тому перше, знайдіть і краще згадайте і запишіть те, що вас щиро захоплює в чоловіку. І говоріть йому про це. Друге, щиро дякуйте йому за те, що він зробив для вас і для всієї родини. Третє, відгукуйтесь про нього позитивно, при дітях, родичах і друзях, і коли він чує, і коли він не чує. Четверте, говоріть дякую за допомогу, яку він вам надав. П'яте, особливо зверніть увагу на похвалу, якщо мова любові вашого чоловіка – слова підбадьорення. І шосте, дякуйте Богові в молитві за чоловіка і його допомогу. Нехай ваш чоловік чує ці слова подяки. Признайтеся чесно, чи був у вас період, коли ви свято вірили в те, що чоловік повинен вміти читати ваші думки? Якщо він любить вас по-справжньому, то він має це вміти. У мене був. Я не могла зрозуміти, як це йому не зрозуміло, абсолютно очевидно, що вечерю потрібно готувати разом, посуд мити по черзі, а свої брудні шкарпетки складати в корзину для білизни. Через це, звичайно, в мене виникав привід звинувачувати чоловіка в нелюбові. Адже він чомусь не читає моїх думок і не розуміє, що для мене це важливо, щоб взяти це і зробити. Далі я таки зрозуміла, що мені потрібно просити його про допомогу. І тоді він, звичайно, зробить. Мені це не сподобалось, я не люблю просити. Погодьтесь, неприємно просити і визнавати свою залежність від людини, в якої просиш. Але навчитися правильно виражати свої прохання чоловіку життєво необхідно. Це важливо і це правильно. Цьому є кілька причин. Ваш чоловік таки не вміє читати ваші думки. Тому він не винен в тому, що вам щось потрібне, адже ви йому про це не кажете. Прохання завжди сприймається набагато краще, ніж докір, критика і вимога. Коли ви просите про щось чоловіка, то даєте йому можливість вам допомогти, і в нього з'являється зайвий привід висловити вам свою любов. І навчившись правильно просити чоловіка, ви зможете делегувати йому частину своїх домашніх справ і тим самим розвантажити себе. Вчіться вибирати для прохань правильний момент, коли ваша половинка налаштована найбільш позитивно. І суть не в тому, щоб догодити йому, а в тому, щоб він захотів вам допомогти і виконав ваше прохання, тому що хоче, а не тому, що повинен. Формулюйте прохання ясно і по суті, не вставляючи докори і натяки, що, мовляв, однак не зробиш. Час від часу, коли у вас є можливість і настрій, говоріть по душах. Розповідайте чоловіку про ваші домашні справи і обов'язки. Повторюйте знову і знову, як ви потребуєте його допомоги. Діліться своїми досягненнями щодо нових набутих вами звичок і порядку в побуті. Допоможіть чоловіку виконати ваше прохання. Ось що вам в цьому допоможуть. Перше. Пишіть список справ для чоловіка і вішайте на видне місце, щоб йому було простіше запам'ятати, що ви від нього хочете, і щоб уникнути постійних нагадувань, які можуть його дратувати. Друге, якщо ваш чоловік з якоїсь причини постійно і стійко відмовляється від якоїсь роботи, чи не виконує її, то просто запропонуйте йому іншу справу. А для нього, методом наукового тику, підберіть ті справи, які йому подобається робити. Поставте корзини і лотки там, де найчастіше накопичуються чоловікові речі, і попросіть його складати шкарпетки, футболки, джинси туди. Якщо до корзин з білизною не потрібно йти, то зазвичай речі чоловіка потрапляють туди регулярно. Якщо ви плануєте генеральне прибирання, то заздалегідь попередьте про це чоловіка і заручіться його підтримкою. І стримуйте свій праведний гнів, якщо у вашій улюбленій, чистій з вечора раковині ви знаходите вранці брудні тарілки. Найефективніше буде їх просто одразу вимити і не паритись над думкою. Як же я старалась, а він все знов вимазав. В будь-якому разі було б гірше, якби нічні тарілки чоловіка додались до всього невимитого посуду, з яким ви, розумничка, розібрались вчора ввечері. І найголовніше, буде чудово, якщо ви полюбите той безлад, який створює ваш чоловік.
Я серйозно. Адже крихти на столі, немиті тарілки і одяг на кріслі – все це говорить про те, що ваш чоловік тут, з вами, він поруч, він живе з вами під одним дахом, він ділить з вами радощі і печалі, він батько ваших дітей і ваш возлюблений. А брудні шкарпетки на підлозі, повірте, це не безлад, це діаманти, які прикрашають ваш дім. Не вірите? Запитайте в будь-якої вдови. Будьте серцем вашої родини і наповнюйте ваш дім порядком і любов'ю. Нехай Бог допоможе вам у цьому. Йдемо маленькими кроками до великих змін у наших родинах. І сподіваємося, що сьогоднішня програма допомогла вам зробити цей крок. Автор та ведуча програми «Мамо без вихідних» Світлана Гончарова.